Катерина – починаюча оперно-симфонічна диригентка. Коли дівчина дізналась про школу диригування від маестро Віктора Плоскіни, впевнено вирішила взяти участь у навчанні. Як таких шкіл в нас по диригуванні в Україні немає, на жаль. Ось дуже багато немає, і це є проблема, тому що диригентам потрібна практика з оркестрами, а більшість диригентів їх не дуже має. І саме цей майстер-клас дав можливість попрактикуватися і плюс навчитися техніки диригування самого пана Віктора. Навчання проходило 4 дні. Молоді диригенти приїхали з різних куточків України. Заявки подали 27 претендентів, з яких обрали 8 учасників. Це робота і комунікація з людьми, не тільки в музичному плані, а ще й психологічному, і спілкування одне з одному, вміння відчути оркестрантів, вміння дослухатися до них. Тобто такі речі набуваються лише в практиці, і таких речей неможливо навчитися тільки ходивши на лекції, чи займаючись у класі педагогів, і тільки слухаючи їхні настанови. Після проходження курсу провели заключний концерт, де виступив кожен з 8 учасників. Я показував деякі цікаві речі з оркестром. І зараз ми маємо концерт, котрий називається «Шедеври світової класики». Навчали професійним речам, таким дуже специфічним, я б не хотів вдаватися в професійні речі, але навчали тому, чому ніде не вчать.